Прихована реклама провладної партії. Чи все ж випадковість? Обласні обранці обурюються соціальними білбордами Львівської облдержадміністрації, на яких проілюстрували минулорічні досягнення Львівщини. Адже в них вбачають точну копію політичної реклами БПП. Оскільки там також білий фон, червона смужка та темно-сірі літери. Тому на пленарному засіданні депутати закликали правоохоронців дати оцінку такій рекламі, адже вважають, що це використання адмінресурсу. Натомість в обласній адміністрації усі звинувачення відкидають та кажуть, було кілька варіантів постера, але обрали такий зовсім випадково, без думок про політичну агітацію. Білборди, де є символіка львівської ОДА, де ми звітуємо про виконання успішних таких доріг в області, виконання цих робіт. І воно співпадає з символікою провладної партії блоку Петра Порошенка використовувати адмінресурс у політичних цілях для приваблювання людей. Це і неприпустимо. Це просто збіг. Мені дуже дивно, що люди, які бачать цей борд, бачать червоно-чорну символіку, так, тобто кольори червоно-чорні, вбачають цьому якусь політичну агітацію. Тому що насправді це один із способів донести і інформатизувати населення про те, що зроблено у Львівській області. Про рекламу на білбордах та на транспортних засобах поговорять у розмовній студії. Наш гість Андріан Гутник, депутат Львівської міської ради від ВО «Свобода». Доброго вечора, пане Андріан. Добрий вечір. Наскільки допустимо в демократичній країні, в демократичному місті використовувати ось таку рекламу, чи то приховану, чи то не приховану? І в політиці, зокрема, українській, наскільки допустимо це робити? Ну, насправді, хоча спікери Львівської обласної адміністрації не вбачають в тому ніяких аналогів з символікою провладної партії БПП зараз в Україні, насправді неозброєним оком її однозначно видно. І на соціальних рекламах і в місті Львові часто щось подібне до символіки партії «Самопоміч», наприклад, з'являється також випадково. Насправді це дуже важко довести навіть в судах, навіть правоохоронних органах, але насправді громадяни України бачать це, розуміють і усвідомлюють. І, на мою думку, ті, хто за це відповідають, хто керує тими бюджетами, хто керує тими підлеглими, які виставляють такі реклами, я думаю, що вони не мали б цього робити в нашій демократичній країні. Маємо коментар Юрія Ситника, політолога і блогера. Ось що він думає з цього приводу. Зробили подібну рекламу до блоку реклами блоку Петра Порошенка, яку ми всі пригадуємо з тою червоною смугою. І це діє на підсвідомість виборця в даному випадку, тому що людина дивиться, є позитивна інформація, є реклама адміністрації. Адміністрація у нас відповідно губернатора є членом партії блоку Петра Порошенка. І тут же в тих кольорах є певний формується позитивний асоціативний ряд. Пане Андріане, якою має бути реакція політикуму, який, можливо, є в опозиції до влади, як до міської влади, так, для прикладу, до влади всеукраїнської, той, хто на політичній верхівці сьогодні в Україні, коли така реклама з'являється? Що в таких випадках прийнято робити в опозиційних колах? Ну, діяти в межах чинного законодавства однозначно. Сьогодні на сесії Львівської обласної ради це було звернення до правоохоронних органів, щоб вони проаналізували цю ситуацію. І насправді, якщо є там якийсь момент такий адміністративного ресурсу, насправді, на мою думку, він читається там дуже чітко. Я думаю, що обласна адміністрація, тим більше це не тільки в Львівській області, за моєю інформацією, такі борди з'явилися випадково. Я думаю, що їх мали би прибрати і знайти в іншій нейтральній колористиці таку гарну, потрібну соціальну рекламу. Питань до реклами є багато не тільки політичної, але до тієї реклами, яку можемо зустріти в громадському транспорті, зокрема чорні цятки на вікні замість краєвидів. Їздити в електротранспорті із зовнішньою рекламою на вікнах львів'янам незручно. Про це на сесії міської ради заявили ви. І разом із депутатським запитом звернулися до мера Львова Андрія Садового, аби переглянути місця, де повинна бути реклама. Мовляв, люди із порушенням зору та пенсіонерам, зокрема, вона заважає. Зазначимо, що цьогоріч Львів Електротранс надав промоційну площу на білбордах, вікнах або ж в усьому транспорті. У всьому світі брендується транспорт, в європейські міста гроші заробляються, гроші йдуть на розвиток підприємства, на ремонт техніки. І зараз, коли ми вийшли на продажу рекламної площини з аукціонів, якщо до цього ми по старих правилах отримували десь до 3 мільйонів, зараз від 7 до 13.
Пане Андріане, гроші заробляються на цій рекламі. Хто ці гроші заробляє, куди вони йдуть? І питання десь більш глобальне, хто взагалі контролює ринок реклами у Львові сьогодні, яка є в громадському транспорті, зокрема? Ну, Львів Електротранс нещодавно запровадив таку ініціативу. Можливо, вони і борються за це, щоб комунальне львівське комунальне підприємство отримало додаткові кошти. Але хочу зазначити, що першочергово це є міський транспорт. І пасажири, львів'яни, гості нашого міста повинні себе в ньому почувати, як не в товарному вагоні. Якщо наводить приклад заступник міського голови про це, що є така практика і світова, можливо, десь вона навіть є, але такі нюанси. Цей транспорт, який функціонує в європейських державах чи в більш розвинутих державах на сьогоднішній день, вони обладнані електронними таблом, багато різними інформаційними носіями, що пасажир цього транспорту, він розуміє, де яка зупинка, коли він має виходити. На жаль, недосконалий транспорт є на сьогоднішній день львівський, і тому неприпустимо, я вважаю, що рекламну таку продукцію виставляти і продавати такі рекламні площини, як на вікнах електротранспорту. Пане Андріане, давайте послухаємо, що львів'яни кажуть з цього приводу, а потім підсумуємо, хто все ж таки контролює цю рекламу в місті Львові. Погано, бачите, воно розсіває. Воно як забруднені вікна. Хай краще будуть чисті. Нормально, мені не заважає, так як я їжджу. Я так увагу не загострюю, ну, було б краще без них. Краще б було видно місто. Ні, то, ну, нічим не заважає. Ні, мені все одно, я рідко їжджу трамваями, переважно маршрутками, десь колись тільки, вони мені не заважають. Є ті львів'яни, яким це все ж заважає, тому про них також варто думати, хто контролює цю рекламу, хто міг би вплинути на тебе, вона там не з'являлась, навіть якщо приносить там чи до комунального підприємства, чи до міської казни гроші. Ну, контролює ту ситуацію керівник Львів Електротрансу, який постійно у нас міняється у Львові, там немає постійного керівника, чи тому не можна сказати, що він ідеально працює. З відповідним запитом на останній сесії звернувся до міського голови, як ви зараз зазначили. Міський голова був здивований, він не був проінформований в таку ситуацію. Якраз пану Бабаку дав вказівку, щоб цього року такі питання не розглядались. Я буду її контролювати. Я думаю, що такого у Львові все-таки наразі при такому транспорті, який в нас є, я думаю, що не місце такій рекламі. В першу чергу транспорт – це для громадян, для пасажирів, а вікна – це є не площі для розміщення реклами у Львові. Дякую, пане Андріане. Андріан Гутник, депутат Львівської міської ради від Всеукраїнського об'єднання «Свобода». Наш гість сьогодні говорили про рекламу як політичну, так і ту, яка з'являється в громадському транспорті.